будинок, який взагалі не повинен тут бути. Тут повинен бути дитячий майданчик на всі 5 будинків. Це раз. А по-друге, ця біда в тому, що тут виїзду не може бути ніякого. Те, що оці паркани перекрили пожежний виїзд, інший, його немає тут в цьому будинку. І тут вийшов двір тупіковий. Якщо, не дай Боже, що стається, в нас пожежна сюди не доїжджає. Як там мають стояти ще тут? От подивіться на цю парковку зараз, да? А скільки тут ще машин приїжджає на ніч, і як буде ще 18 квартир паркуватися? Це, якщо в забудовника буде парковка, не буде дитячого майданчика. По даному об'єкту у нас до забудовника питань нема. Він подав декларацію. В декларації чітко сказано, що видані містобудівні умови і обмеження архітектурою міста Луцька. Він посилався на рішення міської ради щодо земельної ділянки, яка виділена для цього. Проєктна організація, яка розробляє проєкт, відповідально також несе багато, скажімо, відповідальності за ці, що ви кажете, пожежні розриви чи сіма. Якщо там щось би було порушення, то проєктна організація, яка має відповідний сертифікат, вона б його цього не зробила. Більше того, я можу сказати, це питання вже піднімалося міською радою. Десь приблизно з місяць назад вони зверталися до нас, щоб ми прийняли участь в спільному обстеженні даного об'єкта. Виїжджали наші працівники. З тих матеріалів, які подані, і тої інформації, де були наші інспектори, досвідчені працівники, я маю інформацію, що там питань немає. Також з цих наданих документів, бо там була і архітектура, і міські, і депутати, громадськість. Да, претензії якісь були, але вони вносять частний характер, і, мабуть, до цього відношення немає. Тому ми дали таку відповідь, що у нас практично зауважень на даному етапі немає. Хоча, якби ми провели перевірку, може, там виникли б якісь питання. Але на сьогоднішній день цієї інформації забудовник правильно будувати. Луцької міської ради була створена комісія. Коли комісія засідала і даний чоловік приніс документи, буквально от, знаючи, що завтра комісія, він приніс документи свіженькі, да? Зроблені. А на саму комісію приніс ще й перероблені документи за день. Тобто за півмісяця він цього не міг зробити, за один день він зміг. Однак були значні порушення. Тобто сам проїзд через залізницю, яку він планував, він зробив через естакаду. Тобто, звичайно, ми розуміємо, для чого це було зроблено. Щоб потім отримати відмову від залізниці, тому що ніхто не дасть ламати своє майно, рушити і потім сказати, бачите, я зробив все, що міг, але, на жаль, ну от мені відмовили. Друге, в нього було по нормативам 18-квартирний будинок і треба мати 10 парковочних місць. Йому заплановано було 5. Тобто решта як мешканців. Тоді, навіть при запланованих 5, була відсутність можливості будівництва дитячого майданчика. Рішенням встановили порушення. Комісія, саме комісія створена депутатським корпусом, і було проголосовано призупинити. Звичайно, воно носило формальний характер, щоб безпосередньо забудовник зрозумів, що жартувати з мешканцями не потрібно, вже часи завершилися. Але однак він пронехтував такі речі і почав ще більше митати. Тому було винесено рішення на комісію, вільніше на виконавчий комітет, а позавчора було рішення про призупинення даного будівництва. Сьогодні наші збори мають, згідно рішення виконкому, узгодити основні питання. Будівництво забудовник має право зводити. Хочемо ми цього чи не хочемо, він має право зводити. Рішення виконкому, він може судитися, і я вам скажу, він має більше шансів цей суд через суд виграти відновлення будівництва. Але давайте сьогодні разом з вами спробуємо узгодити кілька моментів. Перший момент – це затвердити, що ви погодили один з планів заїзду, і потім облаштування прибудинкової території. Ми говоримо зараз про побудову 18-квартирного житлового будинку. 18 квартир. Кожна квартира повинна мати місце, де припаркувати автомобіль. Раз. Місце, де буде гуляти їхня дитина. Це дитячий майданчик. Два. Місце, де буде стояти сміттєвий бак. Це три. Давайте разом з журналістами. Раз ми вже не перший раз зустрічаємося, зараз зайдемо. Ви як забудовник добросовісний,
покажете, де це буде. Тому що буде телебачення дивитися людина, яка буде селитися в цей будинок. Подумайте про тих людей, які прийдуть сюди жити. Ми, як мешканці, не хочемо з'ясовувати відносини з тими, хто буде жити, як мешканці. Ми хочемо їх з'ясувати зараз з вами, як забудовником. Нас цікавить доїзд. Якщо ви вважаєте, що цей доїзд комфортний для машини швидкої допомоги, для машини пожежної, то покажіть нам, де цей проїзд буде. Держава дала дозвіл на будівництво. Така є послідовність. Все це норми, ці всі дотримання, згідно чинного законодавства, і забудовник починає будувати. Тобто жоден це питання, що стосується якісь порушення норм, то, що ніхто не згоден з якимись цими питаннями, якщо не згоден з якимись проєктними рішеннями, звичайно, ви можете звернутися в проєктну організацію, в органи місцевого врядування, звернутися і сказати, ми не згодні з тим чи з тим іншим рішенням. Що стосується заїзду? Є на сьогоднішній день проїзд існуючий. Це наш проїзд, це не ваш. Не ваш. Не ваш. Не ваш. Добре, допускаємо, що це ваш проїзд. Ви не провірили. Є законодавство. Це не може бути законодавство? Яке законодавство? Згідно, я вам показував аналіз. Значить, це є проїзд комунальний приступ, який для обслуговування трансформаторної ну не вашого будинку. Котельні. Ну не вашого будинку. Це ж для нашого будинку. Ви правильно сказали, комунальний приїзд. Тобто не ваша дорога, а це комунальний приїзд. Яку використовують мешканці і ну, люди, які тут живуть для того, щоб... Ну, дорога загального міського користування. Звичайно, абсолютно. Я тут тільки 3 хвилини. Я, якби чесно кажучи, я цим питанням не займався, бо це не моє, це якби не моє профільне питання. Ось, однак наскільки я розумію, що основна проблема для вас це зробити просто до вашого будівельного майданчику свій альтернативний проїзд. Тому я би вам пропонував, щоб не загострювати ситуацію, щоб не сваритися з людьми. Бо ну як показує практика, якщо люди дуже сильно проти, вони не дадуть, ну які би там не були у вас законні документи, надзвичайно буде важко з людьми боротися і відповідно це будівництво здійснювати. Просто це вам буде невигідно, це вам буде дуже тяжко. І просто я не знаю, чи я така можливість, але ми просто шукаємо, якщо воно є, ми просто знайдемо. Давайте, ми ж власне для того тут і зібралися, правда? Ви ж прийняли рішення. Тому не розказуйте людям, що це не їхній проїзд, а це ваш проїзд, такі завозні ситуації. Ви не припишете, я не сказав, що це наш проїзд. Це комунальний проїзд, там чітко. Ви зрозумієте, ви цим проїздом у зв'язку з будівництвом. Мешканці проти, що ви його використовували. Мешканці проти, що ви його використовували. Де ж наші діти будуть? Є питання, про що будемо говорити? Значить, пропозиція наступна. З цим представником немає що говорити. Крапка. Година часу, ні про що. У мене наступна пропозиція. Щоб ви визначили там представників від ваших будинків разом зі мною, з іншими депутатами, разом там, чи з Тарасом Дякулем, чи з іншими керівниками міської ради. Йдемо до власника, конкретно, на вулицю Пушкіна, де знаходиться юридична адреса ПП Турія. Йдемо з чіткими пропозиціями. Сідаємо з власником і з ним узгоджуємо. Малюємо план, за яким ми потім рухаємося, виносимо це на виконком і приймаємо рішення виконавчого комітету по заїзду, по прибудинковій території, по всіх нормах, по експертизах і тому подібне. По-іншому я не бачу як. На другому тижні я пропоную йти. Ти що? Це провокатор п'яний. Викликайте міліцію!